Дивная новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина. Ім палаці, а в убогій хаті, в опустині, в яслині, а всі будуть знати, в опустині, в яслині, а всі чиста Марія пречиста і рождає і питає його як невіста і рождає і питає його як невіста. На руках тримає його, сповиває всемогущим создателем своїм називає всемогущим судне, де хтось вірних буде, де зі мною пред тобою стануть усі люди, де зі мною пред тобою стануть усі люди. Будем тя молити, усердно просити, даровать нам в твоїм царстві у вік віку жити. Вифлеємі Марія єдина.